Кожен з нас має голос, але не кожен має відвагу, щоб ним скористатися. Не кожен голос чути. Інколи його заглушують упередження, інколи його ігнорує система, інколи його пригнічує власний страх. Є люди, чия повсякденність виглядає зовсім інакше. Боротьба починається зранку, з бордюру, з бюрократії, з байдужості, але найбільше боротьба із самотністю. Вони не шукають жалю, не хочуть співчуття. Вони хочуть лише одного, щоб їхній голос мав значення. Цей фільм про тих, повз кого ми часто проходимо, не сказавши ні слова. Про тих, кому набридло бути іншими. Про тих, хто щодня будує своє життя. Доброго дня, перш за все. Доброго дня. Дуже дякую вам за те, що ви сьогодні погодились поспілкуватися. Дякую тобі. І представтеся для початку, як вас звати, як звати вашу красиву дівчину. Дякую за запрошення. Мене звати Мар'яна Кошманюк. Це моя донечка Маргаритка Кошманюк. І скільки їй років? Я І трошки 11. О, тобі 11. Це вже досить велика дівчина, класно. Розкажіть трошки про неї, хочу більше знати. Чарівна усмішка, взагалі гарна дитина така. От я хочу, щоб ви її охарактеризували, розказали про неї трохи. Зараз буду плакати. Маргаритка – це втілення сили, терпіння великого. Дитина, яка навчила дивитися на світ зовсім по-іншому, навчила вірити, навчила любити життя, ніколи не зупинятися на досягнутому. У неї дуже добре серце. Вона чутлива. Вона успішна. Те, наскільки вона може, вона докладає зусиль, і воно в неї виходить. Зараз бракує трохи самостійності, вже в такому віці його цієї самостійності мало би бути більше. Але в силу, мабуть, складності діагнозу і того способу життя, я сподіваюся, що ця самостійність прийде згодом і буде на користь їй. Ви тільки що сказали, що складності діагнозу. От я би хотіла, щоб ви трохи про діагноз сказали, так? З вашого дозволу, я розумію, що ваші сльози сьогодні – це більше сльози щастя, того пройденого шляху і десь гордості, так? За вас обох. І давайте ми трохи вернемося туди, щоб іншим показати, що це все можливо. Що ніколи не треба опускати руки, що ніколи не треба здаватися, так? Що це був за діагноз? Коли ви про нього дізналися? Ми з чоловіком одружилися, завагітніли. В мене прекрасно проходила вагітність. І я вже збиралася в декретну відпустку, проходила чергове УЗД-обстеження. І на УЗД мені встановили, що у дитини є гідроцефалія внутрішня. Мене положили в лікарню на лікування. Причому, що на той момент достовірно діагноз не був встановлений. Я на свій страх і ризик написала відмову від цього лікування, бо мені призначили 2 пакети, на той час таких жовтих 2 пакети ліків, якими мене хотіли пролікувати. Тобто я була не впевнена, що цей діагноз, який вони поставили, правильний. І почався пошук
встановлення правильного діагнозу. Це був Луцьк, тобто було пройдено буквально в тиждень часу ОЗД в Тернополі, в іншій приватній клініці, далі Луцьк. Хоча лікарі переписували той діагноз внутрішня гідроцефалія один від одного, і потім я потрапляю тут в Тернополі в іншу державну лікарню, на УЗД мене скеровують і мені встановлюють діагноз спіна біфіда. Тобто ця внутрішня гідроцефалія вже була наслідком розщілення хребта. Далі діагноз було підтверджено в Львові, в медико-генетичному центрі регіональному. Нам залишилося 2 місяці доношувати вагітність. Нам пояснили, який це складний діагноз, що можуть бути різні варіанти, але шанс на життя є. Єдине, що після народження дитина буде потребувати оперативного втручання на спинному мозку, можливо, там далі корекції гідроцефалії. Ну і так ми доношували нашу вагітність. Насправді це було два надважких місяці, тому що ми нікому в родині цього не розповідали, тому що розуміли, що це настільки був важкий психологічний тиск кожному пояснити, що не так з твоєю дитиною. І некомпетентність лікарів, відсутність етичного якогось спілкування. Знаєте, на той момент були різні думки. Тобто я прийшла, наприклад, до нейрохірурга дитячого, готуючись вже до планової операції. Він мені сказав: жіночко, що ви придумуєте, беріть ці папірчики, йдіть до церкви, моліться. Я вам що можу сказати з вашим діагнозом, знаєте? Або тут в Тернополі, наприклад, встановлювали діагноз, і вона, лікар УЗД, дивиться на, у мене вже 7-й місяць, уявляєте, жінка так з дитям під серцем. І вона так до колеги каже: та тут аборт. Тобто, знаєте, оця така байдужість, черствість, це все є в медичній спільноті. Я не хочу нікого образити, але насправді це є. Тобто морально-етична відповідальність лікаря повідомити батькам чи тому ж самому пацієнту його діагноз етично, це є велика проблема, на жаль. А далі відбулося народження Маргаритки. Першу добу одразу я не так переживала за себе після пологів, як за її проведення операції. Одразу її в той самий день перевели в обласну дитячу лікарню, в хірургію. На наступний день була проведена оперативне втручання, пластика спинномозкової кили. У нас був складний випадок мієломенінгоцели, тобто це був задітий спинний мозок, нервові закінчення, тканини, які підлягали пластиці. Наступним кроком я її побачила аж на 4-ту добу, тому що я в одній лікарні, вона в іншій. Коли я вже могла стояти на ногах себе, це більш-менш... Коли мені принесли Маргаритку відділення патології, і просто її перевели з хірургії, принесли і кажуть: все, нате, мама, займайтеся. Всі ходили, я бачила ці погляди там сторонніх людей, там медсестер, тобто всі з таким якимось співчуттям, знаєте. Тобто для них всіх важкий діагноз – це, тобто, приреченість. Безвихідь, так. Для мене це не було так. Я свято вірила в свою дитину. Вона, на щастя, народилася, знаєте, і зовсім інший сценарій, як мені прогнозували. І я займалася. Я просто з перших днів розуміла, що мої сльози, мій розпач, він нічим не допоможе моїй дитині. Лише коли я буду в стані
допомогти сама собі, тоді я зможу їй допомогти. От, і розпочалася боротьба за її життя. Далі приєднався діагноз внутрішня гідроцефалія. Насправді вона наростала, але ми медикаментозно цей діагноз зупинили. Ми не шунтовані, хоча переважна більшість діток, майже 70% дітей зі спіна біфіда потребують встановлення лікворошунтуючої системи. Ми, на щастя, цього уникнули. Ну і в місяць часу ми прийшли додому. Прийшли, і в нас розпочалося ніби звичайні будні догляд за раною післяопераційною, далі купання, прогулянки. І ми вели в сім'ї звичайний спосіб життя. Тобто в нас не було думки про те, що в нас дитина з складним діагнозом, що в нас дитина з інвалідністю. Тому що її поведінка, її очі, ці розумні самих пелюшок, знаєте, воно все тримало нас тримало в тому тонусі, що ми не здавалися. В півроку приєдналися, верніше, інші ускладнення. Це порушення функції тазових органів, проблеми з сечовивідною системою. Це були часті рецидиви інфекцій сечовивідних шляхів, про що, на жаль, ніхто ніколи нам не казав. Тобто для всіх в медичній спільноті спіна біфіда – це була типу спинномозкова кила, параліч для дітей, крісло колісне і все. Тобто це діти, які ніколи не будуть ходити. Ось таке розуміння. Плюс гідроцефалія, могли бути якісь ментальні порушення, а ось за функцію тазових органів ніхто нічого не говорив. І у нас було таких 3 кризових моменти з півроку до 1,5 року, коли ми лежали в лікарні, довго лежали, це були постійні антибіотики, постійні якісь лікування, і ніхто не міг дати відповіді, чому так і що з цим робити. Тоді я почала шукати лікарів в інших областях. Це був і Львів, і Івано-Франківськ. Я дякую своїм батькам, які мене підтримали, знаєте, в той час залишили все, вони об'їздили з нами багато цих медичних закладів. Я дізналася, що існує практика катетеризації сечового міхура, яка насправді рятує сечовий міхур, нирки і дає можливість цим дітям розвиватися, і вони не потребують цього постійного медикаментозного лікування. Ось далі цю практику підтвердили амбасадори, напевно, Міжнародної федерації спіна біфіда гідроцефалії, які приїхали з візитом в Тернопіль. Це був П'єр Мертенс від благодійної організації Child Help, які підтвердили, що діти з таким діагнозом завчасної медичної допомоги, за правильного догляду мають усі шанси на повноцінне життя. І що в першу чергу особистість, а не інвалідність. І що практика управління тазовими органами, вона є, вона існує і вона доводить свою ефективність. І з того часу, коли ми перейшли на цю всю програму, багато чого в житті змінилося. Коли Маргариті було 3 роки, я вирішила з батьками області об'єднатися, і ми створили громадську організацію саме для батьків дітей зі спіна біфіда. І ось з того часу дотепер ми просуваємо ось цю ідею безперервного догляду, цього комплексного підходу, коли команда лікарів має працювати з дитиною, коли батьки є невід'ємною частиною тої команди. Тобто, що батьківська компетентність має велике значення. Коли мама з татом обізнані, що в їхньої дитини є ряд проблем, але перше вирішується так, друге вирішується так, а на 3-му етапі мають вони самі собі допомогти. Тобто оце усвідомлення діагнозу, я все кажу, що, напевне, на усвідомлення діагнозу достатньо року. Тобто, щоб батьки зрозуміли, що це таке.
І далі ставили собі чіткі плани, коли ми що маємо виконувати. Це фактично режим такий. Так, це своєрідний, спосіб так. життя, просто інший спосіб життя. Ці всі медичні маніпуляції – це просто інший спосіб, наприклад, континенції, так, для пацієнта, або різні ортопедичні реабілітаційні засоби – це теж спосіб для того, щоб покращити як життя дитини, так і життя батьків. Тому що ми ніхто не вибирали бути батьками дітей з інвалідністю. У нас так вийшло по життю. Це генетично просто. Якщо брати спіна біфіда, це є комплекс, або ж тобто це багатофакторний вплив. Генетичне, плюс середовище, плюс недостатність фолієвої кислоти в організмі жінки на момент зачаття. І саме профілактика цього захворювання є теж дуже важливим моментом. Тобто свідомість жінок дітородного віку про те, що вони можуть запобігти, знаєте, або хоча б, звичайно, що не всі випадки можна попередити, але розуміння того, що жінка мала би це вживати, це відповідальність не лише самої жінки, бо так суспільство створює, що ніби жінка винна в тому. От ви не пили, і у вас такий випадок. Ні, не жінка. Винне суспільство, яке про це не говорить. Тобто ви вважаєте, має бути ціла програма? Ціла програма, так. І це мало би бути навіть і зі школи, щоб Так, завчасно... Звісно, так. Це навіть дівчата-підлітки, які приходять з мамою до звичайного дитячого педіатра, уже їм треба говорити, що коли ви будете планувати, там, будете дорослі, ніхто не знає, коли він, тобто більшість вагітностей в Україні взагалі не заплановані, так? Всі живуть статевим життям. І це важливо говорити про те, що є можливість запобігти не тільки спіна біфіда, а іншим захворюванням. Тому що це, фолієва – це як будівельний матеріал клітини. І про це треба говорити. Державна програма має бути зосереджена на профілактиці, а не на тому, щоб, знаєте, лікувати вже все те, що сталося. Повертаючись до тих ваших перших моментів, ви казали, що ви родині не розповідали, хто був тоді з вами чоловік, я так розумію. Так. А батьки коли дізналися ваші? Коли дитина народилася вже. Тобто ви оцих 2 місяці виключно між собою? Так. Тобто таке, щоб... Інформація не просочувалася. Ніхто не знав. Лише ми так вирішили, тому що це був дуже великий психологічний тиск на нас. Знаєте, родину, сім'ю, яка потрапляє в таку ситуацію, мали би вести психологи, соціальні працівники, можливо. Тобто пояснити так, щоб та сім'я мала надію, знаєте, що вони розуміли, які їхні кроки. Тому для цього теж треба оцей мультидисциплінарний підхід, він дуже важливий. Бо він починається ще задовго до того, як дитина народиться. Саме з підтримки цієї сім'ї. Чому у нас розпадаються потім сім'ї, так? Не витримують чоловіки дуже часто, не витримують цього тягара, що ось в сім'ї дитина з інвалідністю. Дуже багато матерів залишаються наодинці з дітьми, яким потребують щоденного догляду. Як чоловік ваш з цим справляється? У нас теж були кризові моменти. Багато, напевне, кризових моментів. Але кожен раз, коли ми переходили ту кризу, ми поверталися до того, скільки ми вже разом пережили. Це нелегко. Але це можливо, знаєте, коли ти обираєш людину по життю, якщо вона дійсно твоя. Бо інколи трапляються такі випадки, коли людина не твоя. І це, тобто якісь такі... Тоді, напевно, варто відпускати один одного, тому що це нічого доброго не приносить ні дитині, ні один одному. Що вам допомагало пройти ці кризові моменти? Бо це також дуже важливий досвід. Підтримка батьків.
підтримка друзів. Я ніколи не залишалася наодинці. Тобто я була завжди відкрита. До мене в пологовий завжди, не в пологовий, а от в відділення патології. Це, по суті, закритий такий відділ в лікарні, куди не дуже багато там кого запускають. До мене кожного дня хтось приїжджав або приходив. Я відкрито говорила про те, що з моєю дитиною, чому воно так могло статися там, хоча я на той момент ще й сама, напевно, не дуже розуміла. Але те, що люди бачили, там росла голівка з гідроцефалією, там одна ніжка менше рухалася місяці після операції, але я була відкрита, я з подругами, навіть з чоловіками подруг, я могла вільно говорити, тобто друзі мене підтримали. Можливо, із-за того, що я була відкрита до них, я не заховалася в свою шкарлупу, тому що воно нічого не дає. Тобто, якщо є люди по життю, які готові тебе підтримати і можуть тобі допомогти, то це теж порада для батьків, що треба цим користуватися. Не закривати Не себе. закриватися, так. І навіть інколи попросити про допомогу, це теж такий важливий момент, знаєте, коли переламати себе. Бо дуже часто, чого я там буду когось навантажувати, в них своя сім'я, там своя родина. То до мене друзі казали: Мар'яна, ти дзвони нам, ми в будь-який час, ми все можемо, тільки скажи. Тобто це бажання допомагати і уміння приймати, бути вдячним, знаєте, приймати цю допомогу. Це теж дуже важливо. Не всі вміють, не всі хочуть. Фактично, ваша відкритість створила для Маргарити і світ відкритий, сприятливий для цього. Мабуть, так. Ми, окрім ось цих проблем з тазовими органами, так, які теж були, це насправді друга проблема після гідроцефалії. Це дуже важливо по життю, бо воно максимально впливає на психологічний стан дитини, на фізичний стан, тому що постійне вживання антибіотиків там чи ліків, воно теж не дає сили дитині, а навпаки шкодить. Тому ось, якщо є можливість користуватися іншими практиками, це допомагає усім, взагалі всій сім'ї, бо змінюється спосіб життя. Іншим питанням є ортопедичні складнощі таких дітей. Ми з 7 місяців використовуємо різні ортопедичні пристосування. Тобто це ортези, ортопедичне взуття, ходунці, крісло колісне. Тобто у нас зараз теж є крісло колісне на далекій відстані, тому що там Маргаритка втомлюється. Якщо ми десь далеко можемо гуляти, то ми використовуємо. В ортезах ходить, але теж ортези зараз в Україні насправді вони завжди були проблемою, а зараз це чомусь дуже така актуальна проблема у зв'язку з повномасштабним вторгненням, великою кількістю військових, які потребують протезування. Наші діти Цивільних, так. Наші діти, які потребують ортезів, вони відходять на задній план. Але це дуже важливо. Ортез допомагає сформувати кісткову систему дитини, яка росте. Тобто, якщо для дорослого це вже не так актуально, то для дитини це можливість тим пластичним кісточкам підлаштуватися і вирости в правильній формі, і дати можливість ходити. Тому теж постійні реабілітації. На початках це були державні заклади, потім, коли був якийсь такий, напевне, пошук. Знаєте, діти зі спіна біфіда, я ж кажу, вони дають такий якийсь стимул в житті ніколи не зупинятися. Тому що ти спостерігаєш, коли ти ходиш до одного фахівця, ви дійшли до певного рівня і далі розвитку немає. І ти мусиш когось шукати далі, щоб дати розвиток цьому. Тому це пошук завжди, то масаж, то реабілітація, то якась фізична терапія. Вдома там обладнано півтренувального залу. Взагалі система соціального захисту в Україні, вона дозволяє отримувати
безоплатно різні реабілітаційні засоби, таке там, наприклад, як шведська стінка, чи там дошка Євмінова, чи вертикалізатор, ходунки, ортези. Ну, тобто це все є можливо. Просто про нього треба знати, його використовувати. Ну, ось так ми перші кроки Маргаритка зробила, свої перші кроки зробила у 3 роки. От набратися теж терпіння батькам дітей з такою спінальною травмою, це теж важливо. Тому що всі хочуть, то знаєте, там от ти гуляєш з візочком, там діти її віку вже там бігають, а вона не може ще, не може, вони мусять Є дітки, які ніколи не будуть ходити, але це теж не стоп, це не криза, це просто інший спосіб життя. Є крісло колісне, яке є активне, і дитина в ньому абсолютно самостійна. Абсолютно. І незалежна від інших. І вона щаслива, тому що вона може рухатися так, в свій спосіб. Ви кажете, тренажерний зал у вас майже в хаті. Ну, так. Тобто вона в нас і спортсменка одночасно. Ну, Не кожен так займається щодня. Ну так, з тим в нас трохи бажань не дуже багато, але у нас періодами, так знаєте, по гіперболі трохи займаємося, трохи ні, але насправді постійний такий фізичний вплив на організм, він має дуже велике значення. Мають бути м'язи сильні. Так. Щоб утримувати хребет, мають бути натреновані м'язи спини, щоб підтримувати ходьбу, мають бути натреновані м'язи і спини, і ніг. Якщо взяти, наприклад, і так багато є діток, які ходять зі спіна біфіда, але у них на обстеженні електронейроміографії лише одна ножка робоча. Ну, тобто нервова провідність лише є в одній нозі. Інша нога – це просто натреновані м'язи, які допомагають ходити. Я розумію, скільки Маргаритка чи будь-яка інша дитина з таким діагнозом докладає зусиль для того, щоб зробити крок. Це насправді, мені здається, ми навіть не уявляємо, що це таке. Як воно титанічно, не можемо відчути. Так, не можемо це відчути. Їй зараз 11, у вас нові виклики, напевне, з цим віком пов'язані. Ну, так. Криза підліткового віку, ви маєте на увазі? Не тільки це дорослішання, це формування. Дорослішання, формування. Ну, мабуть, великою справою є те, що ми постійно багато спілкуємося. Тобто у нас такі дружні стосунки, ми можемо про все відкрито поговорити, що я, що вона зі мною. Інколи це бувають такі виховні моменти досить складні, важкі для обох, але камінь точить, тому отак в співпраці, в роботі. Ну, це, мабуть, теж сам діагноз впливає на світосприйняття цих дітей. Вони не впевнені у собі, вони залежні від зовнішньої допомоги, підтримки. Ось. Але в той же час оцей їхній великий такий багатий внутрішній світ, коли вони мають це своє добре серце, знаєте, і вміють дослухатися, то воно виручає. Ви не раз говорите, що в неї добре серце, так? Я би хотіла, щоб ви більше розказали про це. В чому це проявляється? Її вчинках, її поведінці, в її висловлюваннях, наприклад, про якусь там одну ту чи іншу ситуацію. Вона мислить не на свій вік. Вона інколи може так видати такі речі, що мені навіть, напевне, на думку не спало. Влучно, знаєте, так вкластися в 2 речення, сказати про те чи інше. Ну, вона не бачить, по-перше, якось ми так від самого початку, ми не робили акценту на тому, що у неї інвалідність. Вона себе почуває комфортно, де вона там не буває.
Можливо, вона внутрішньо переживає ці моменти, але вони не так її ранять, якби там ми робили все ідеалізовано, знаєте. Тобто вона знає собі ціну, вона знає, що вона ходить так, а не інакше. Вона може те, а не інше. Своїм якимось внутрішнім світом вона може компенсувати те, що її однолітки не можуть зробити. Ну, якось так. Ви, бо це виклик і для вас емоційний. Як ви справляєтесь зі своїми емоціями? Ой. Я так розумію, що ви повинні контролювати, щоб десь ви були двоє в балансі. Ну, насправді так. Це інколи буває дуже складно, тому що воно накопичується. Але молитва – це такий, насправді, ліки універсальні від всього. Віра. От ніколи не дати собі всередині здатися. Коли ти тухнеш, то нічого не виходить. Тому я не даю собі це. Я не знаю, як це прийшло до мене. У мене, ну, тобто, я не дуже там змінилася від того, як до того часу, як народилася Маргаритка, але багато моїх поглядів на життя, вони стали трохи іншими. Я ніколи не розчаровуюся. Я знаю, що все, з будь-якої ситуації є вихід. Все можна пережити. Те, що нас насправді не завдає нам якоїсь критичної шкоди, то ми зі всього можемо вийти в ці ситуації. Як я регулюю свій психологічний стан? Ну, не знаю, якийсь в мене є внутрішній баланс. Тобто я знаю, в який момент відключити свої погані думки і свої емоції. І або переключитися на якусь іншу справу, або просто внутрішньо поговорити сама з собою, розкласти на поличках, коли, якщо буде так, то буде так. Або, ну, тобто сам собі психолог, знаєте. Звичайне спілкування, там зараз більше спілкування з родиною, батьки, це те, що можна проговорити, там чоловік. Ну, такі, знаєте, відверті розмови, вони теж багато дають. Тобто ти говориш і ти вже розумієш, в чому проблема. Окрім молитви і цих всіх речей. У вас є час трошки на себе? Ну, щось любите? Щось таке улюблене? Я намагаюся приділяти час на себе, але насправді, коли розпочалася повномасштабна війна, до нас звернулися партнери з Бельгії, ось саме ці амбасадори, які приїжджали в Тернопіль. І вони сказали, що ось ви підтримуєте родини зі спіна біфіда в Україні, чи ви готові отримати нашу підтримку. І я написала проєкт, і вже ось 5-й рік ми в цій програмі. Програма підтримки. Зараз у нас в організації, тобто під нашою опікою, більше як 250 родин по Україні, дітей зі спіна біфіда. І я їх якось стараюся тримати в такому дружному колі. У нас є чат, в якому ми там майже кожного дня спілкуємося. Нові родини, які приєднуються, я намагаюся до них телефонувати, консультувати, пояснювати, розказувати для того, щоб вони не були такими, як ми колись були, знаєте, нічого не знали. І я до чого я веду, коли в мій час на мене. Я собі так колись ще вирішила, що я не маю такої можливості там багато десь донатити, так, чи там десь волонтерити. Але я знаю, що я можу своїм словом, своїм часом комусь допомогти. Ось коли я допомагаю тим іншим родинам, я збагачуюся внутрішньо і морально, і фізично. Тобто я розумію, що я
в один момент щось віддала, але в наступний я щось отримаю. Тобто якось воно так, знаєте, кругообіг добра в природі. Воно працює. Це така своєрідна місія у вас вийшла. Мабуть, так. Мабуть, так. А те, що дає можливість мені релаксувати, це дача, будинок за містом, де є грядки, свіже повітря, природа. Ви так сказала про дачу, Маргарита запустилась. Вона з вами на дачі, так? Вона з нами на дачі, так. Дача з'явилася у нас в момент, коли ми були вагітні. І насправді цей клаптик землі був для нас великим релаксом на той момент, коли ми переживали всі ті складні моменти, бо ніхто тоді нас не розумів, для чого воно вам. Ти вагітна там, з животом на 7-му місяці чи на 8-му, там, і ти в город садиш, там ще щось, знаєте, це була така працетерапія. Свіже повітря, тишина, пташки, бджоли, квіти, сад. Тим більше, що ви тоді нікому не розповідали так, це все. Так. І от воно так залишилося таким, така частинка землі, де можна відпочити. Насправді, якось воно так лікує. Інший спосіб – це прибирання в хаті. Це я починаю, якщо в мене насправді накопився якийсь такий складний період, коли мені треба видихати, то це складання в шафі, це все витягується, складається. І ота негативна енергія виходить в такий спосіб. Я вам сьогодні дуже дякую за розмову, бо дуже така позитивна вийшла. Я би хотіла, щоб з вас брали приклад інші батьки. Тому що Маргарита дуже чарівна, і вона у нас сьогодні просто зірочка, скажімо так, щоб вони не відмовлялися і продовжували далі йти заради того майбутнього. Дякую. Дякую вам. Дякую тобі.